Афера з нерухомістю у Львові затримали підозрюваних. Четверо жителів області привласнювали квартири, власники яких перебували за кордоном. За версією слідства, зловмисники підробляли паспорти реальних власників і дублікати документів на житло. Потім перереєстровували помешкання на себе і продавали їх. Повертаючись додому, справжні власники виявляли, що їх майно вже перереєстроване на інших людей. Водночас ті, хто купив житло, вперше бачили справжніх власників та розуміли, що їх ошукали. Лише у Львові шахраї вторгували 7 квартир в різних районах міста отримали за це майже 5 мільйонів гривень. Підозрювані також протягом останніх 5 років відчужували нерухомість у Львівській області, а також Києві та Рівному. Викрили їх на гарячому на вулиці Городоцькій, 25, коли ці намагались здійснити чергову оборудку. Шахраям повідомлено про підозри, за махінації їм загрожує до 12 років ув'язнення. Під час обшуків вилучена вогнепальна зброя, набої, а також маса речових доказів, підтверджуючих причетність вказаної групи до скоєних злочинів. Це печатки, штампи, документи, бланки, фотокартки. Організаторами злочинної групи є два брати рідних мешканців міста Львова. До складу групи також входили і мешканці міста Києва, які займалися самовиготовленням якісних підробних документів.